Всім вітання, канал «Всяка всячина», випуск називається «Низькоповерховий Київ». Подивимось на низькоповерхові будівлі та на місцевість Києва під назвою «Білий хутір». Мало хто знає, що є Білий хутір, але він є. Ми подивимось, як там люди живуть. Ось я зараз на вулиці Сергія Колоса знаходжусь тут. Ну, жахливенько так в плані доглянутості вулиці, але оці житлові комплекси, там ЖК «Власна квартира» та інші, вони низькоповерхові. Ну, ось так тут в процесі будівництва частково на Сергія Колоса. Ну, зараз снігом засипало все, ну тут видно, які тут кущі, правда, підрізали їх. Вулиця роздовбана. Жахливо ходити сюди. Ну, але як є. А фанати низькоповерхової забудови можете лайки ставити. Ну, ось так запарковано все. Ну, в двір я не піду туди, я там був, ну, не знаю, як кому, мені абсолютно не подобається така місцевість цих житлових комплексів. Там вікна в вікна і дуже близько будинки, один біля одного. Якось воно зовсім не затишно. Є, правда, житлові комплекси інші, де також там вікна в вікна і двори по типу колодці. Ну, але там якось більш приємніше і більш затишно, аніж в цих ЖК. Ось такі брудні калюжі. Зимовий дощ. Мерзотна погода, як тут складно йти мені, ну і мешканцям також, тому що їх може обризкати автівка. Ну ось цей клубний будинок виглядає так досить гарно тут. Ось я збираюся повернути туди в Білий хутір. Подивіться, яке тут Білохутірське озеро зустрічає нас. Проїхала тарамбайка через це озеро. Ну і ЖК Skyland розташовується тут. Пробрався я через озеро. Подивіться, що тут робиться. Наче маленькі ракетки падали на цю дорогу. Ну, але це не ракетки, це такий український благоустрій. Ну і такі будинки тут перед нами. Ну ось іще частина житлового комплексу Skyland праворуч від мене. Ліворуч ялинки. Ну і там в залі я заходитиму в, не знаю, як воно там називається, велике поселення приватних будинків, відгороджене. Там інфраструктура покраща вже. Ну ось ще декілька маєтків. А тут знаходиться житловий комплекс «Мандарин». Там мешканці проживають в цьому «Мандарин». Ну, складно тут жити без авто, тому що це майже околиця міста. І, ну, можна до метро дійти звідси, але хвилин
25, їм тілім пати, тим більше. Не по найкращій дорозі. Ну і тут частинка скверику облагородженого. Ось така місцевість Білий Хутір називається. Вулиця Калинова пішла направо. Ну і такі маєтки тут розкішні знаходяться. Назви вулиць тут гарні. Вулиця Мятна є, вулиця Місячна. Ну, побільше таких вулиць треба, їх тоді не доведеться перейменовувати. То назвуть якимось діячем, а тоді виявиться, що він зрадник і давай перейменовувати вулиці. Ну, без автівки складно жити в такому райончику. Як мінімум доведеться до найближчого магазину, ну або пішки тілімпатись там, де ЖК Skyland, це ЖК власна квартира. Ну, але навряд чи люди захочуть туди пішки йти. Ну, ще тут є і такі старенькі будинки. Ось які розкішні три маєтки в ряд стоять. Височенним парканом загороджені. Затишна місцевість. Щоправда, тут аеропорт поблизу знаходиться, але так як війна, і на мій погляд, вона може тягнутися ще й років і 5, і 7. То нічого не заважатиме в плані шуму ось жителям цього Білого Хутора. В квартирі, коли живеш, то сусіди там той стукає, той сверлить, той стрибає, а тут живеш собі в приватному будинку, нічого тобі не заважає. Ну, правда, тільки треба або обслугу якусь, яка буде там прибирати, вичищати все біля будинку, латати дах, який протікає, ну або самому займатися цим. Ну і такий тут дитячий майданчик, на який ніхто не виходить, тому що все снігом заметено. Ось ще одне Білохутірське озеро. Ну і далі вулиця закінчується. Поки ще ніхто не збудував собі новий маєток. Ну, як бачимо, на Білому Хуторі є навіть невеличка міні-в'язниця з колючим дротом над воротами. Я то, звісно, жартую, але це ж треба так облаштувати свій будинок. Може там за тими воротами ще й рів, де крокодили плавають, щоб ніхто не пробрався. Ось ще навіть і такий є будинок.
царська родина там живе просто. І димок видно, що йде з комину. На сусідній будинок мені більш подобається. Башта цікава. Ніби голова гнома маленького причіплена до будинку. Ну що ж, залишайте свої коментарі стосовно Білого хутора та низькоповерхової забудови Києва. Хто хотів би жити в такому райончику? Або може хтось не хотів би, і йому зручніше жити в квартирі. Що приватний будинок, що квартира. Кожному є свої переваги та недоліки. Завершуватиму свій короткий відеоогляд. Ну і чекайте на нові відео.